як ми і казали спочатку нашого ефіру, у нас буде спеціальний гість, який нещодавно завершив свій такий челендж або своє таке випробування себе і оточуючих. Він 1000 днів бігав. Ви розумієте, скільки це? Кожного дня він ставав і кудись біжав. Зараз ми будемо спілкуватися з Андрієм Остапчуком про цей марафон. Чи може це як челендж, випробування, виклик? Давайте розповідаємо. Андрій, що добрий все ранок. Почалось? Доброго ранку вам. Що все почалось? Я, якщо можна на русском, я знайомим поспорив о том, що він сказав, невозможно бігати кожен день. Я говорю, ну давай посмотрим. І так я пробігав перший год. На 365-й день я пробіжав 45 кілометрів. Ну, то есть такой марафончик. А дальше начало идти 500 дней, 1000 дней. А вы на щось был у вас суперечка? Нет, просто сам факт сделать, не сделать. Угу. Я очень легко завожусь на какие-то челленджи, на вызовы. Поэтому прикольно. І ви, ну, просто насправді встати і ось так от сказати собі, так, я буду бігати щодня, насправді, ну, дуже мало людей можуть так зробити. Що ви можете порадити людям, які хочуть, але все ж таки їх щось зупиняє перед бігом? Люди, які хочуть, на їх щось встановити, це лінівої попи, скажімо так, скромно. Тому що всі ми можемо, на самом деле, все залежить від нашого окруження. Вот я своє окруження тщательно вибираю, хто со мною і з ким я общаюсь. І, ну, взяти і зробити. Лучше всього знайти друга, з яким поспорити в якому місяць. Якщо, наприклад, давай вот, Дім, з тобою, не знаю, хочеш бігати, не хочеш? Так, да? Yes. Я дуже хочу. Наприклад, Дім, якщо ти не будеш, ну, це для прикладу, да? Щоб підтягнути, ти ні, і так подкачиш. Ні, давай в реалії. Ну, давай по факту, окей? Ти ж так підтягнути, я бачу. Ближайші 30 днів я буду бігати. Якщо я не бігаю хоч один день з 30 наступних, я тобі за кожен день заплачу $100 символічно. Якщо я не скину фотографію із Nike. Дім, якщо ти не будеш наступні 30 днів, сьогодні яке число? Слава. 17 квітня. Давай з 17 апреля по 17 мая. Якщо ти один день не пробіжав, ти мені скидуєш $100 за день. Слухайте, а давайте взагалі це реально зробимо. Ну давай, спорим. Слава, переб'єш? Поїхали. Опа! Я буду в Фейсбуці скидувати. 17 квітня по 17 травня у нас розпочинається особливо мій челендж 30 днів бігу. Кожен день $100. Я нарешті кудись та пристроїв нашого Дмитра. Буде чим займатися йому після ефіру. Окей. Тож, таке питання, можна бігати у будь-який час? В любое время, да. Самое главное фотографія, ну, то есть с пробежки. И есть программа Nike, я тебе после программы покажу. Ну, беговая, которая замеряет, что ты начал и ты закончил бегать. Тобто просто селфі з парку. Коли вийти 10 селфі в різній одежі не допоможе. Да. Постояв на сонці, наче спекотно. І взагалі, окей, якщо ми це розпочинаємо, да. Як потрібно мені обрати взуття? Як потрібно підготуватися? Тому що, ну, взуття – це взагалі важлива тема. Ну, смотри, це дуже правильний вопрос, тому що, коли я починав бігати, я, мабуть, не з тих, хто правильно все починав. Я бігав в будь-яких кросівках, мені починали там боліти ноги. Просто зайти в Nike и купить нормальные боевые кроссовки. Там тебе все подскажут. Ну, почему Nike? Потому что я люблю. Это стильно, это со вкусом. У меня есть 40% скидка, поэтому если, если надо, то обращайся. А может, ты заработаешь ему бонус, там, $100, он зашел в Nike на 40%? Ну, если я не пробегу один из дней, то да. Сделаю. Ага, до цього бігав 1000. Ви знаєте, що в нас півканалу може бігати за $100 кожного дня, може навіть за місяць бігають. А, то так, давайте трохи прояснимо. Якщо я бігаю, мені нічого, мені здоров'я, мені все класно, слово пацана. Да. От, якщо я не бігаю, $100 віддаю. За кожен день. За кожен день. Да. Тобто 3 тисячі доларів ти можеш отримати. Слухайте, у кого є 3 тисячі доларів? Є? Добре. Так, тут не цель, щоб денег на тебе заробити. Тут є цель, щоб создати вот это состояние, що нельзя не делать. Благодаря йому, ну, вот,
Вот, например, два три кейса. У меня был случай, когда в Индии 12 часов ночи я еще не побегал, потому что каждый месяц куда-то путешествую. Я выхожу бегать, а у них светофоры не работают, постоянно едут машины. Я начинаю бежать, это надо через светофоры бежать. Погнались какие-то собаки за мной, это было в Дели, пока от них убегаешь. Полтора года назад в Швейцарии, это был где-то 260-й день, был случай, я вижу горное озеро, думаю, давай его оббегу. Начинаю бежать 5 километров, 10 километров. Оно было не все видно за горой. Я побежал 25 километров, выбежал из своего города, я был в Люцерне, это центральная Швейцария, и добежал до третьего города. И в 2 часа ночи я нахожусь в третьем городе, телефон выключен, потому что вот через программу он закончился. Нету ни знакомых, это третий город. 2 часа ночи я один иду в футболке и очень голодный, потому что после полумарафона очень много сил ушло. И... Я верю в Вселенную, я верю, когда поступаешь хорошо с людьми, вот как сейчас мы с тобой, Дим, да, потому что мы тебя постимулировали на бег, то и Вселенная о тебе заботится. Ко мне идет человек на встречу, он говорит, Гай, what's up, типа, что с тобой? Он меня пригласил к себе домой, я позвонил друзьям, они ко мне приехали, меня забрали, он меня угостил, чтобы я покушал за это время. Прикольно. То есть это жизнь, понимаете? Я 2 раза бегал вокруг аэропорта Борисполь, там, когда ждал самолет. Вокруг аэропорта в Милане. Пропозиція до тебе. Ти можеш з Оболоні до Троєщини перегребти? Там уже тобі хтось допоможе. Віще. Там мені, звичайно, допоможуть. Так, головне, що взагалі головного, коли ти бігаєш? Окрім взуття. Самое главное, да? Самое главное в следующее. Большинство людей меняют десятки работ из-за той причины, что думают, вот начальник мудак, вот здесь все плохо, там все плохо. Но это внешне. Я сам поменял 17 профессий. От сотрудника Макдональдса на Майдане до школьного фотографа. Многие меняют место жительства. Я жил, я сам с Коломы, потом был Черновцы. Я 2 года жил в России до войны, в Краснодаре. Я жил в Питере 3 месяца. И снова это внешние обстоятельства. И сколько бы люди, мы, вы, ты, Дима, Слава, я, не меняли вокруг, ничего не меняется. Бег это, ну вот я вам искренне, пацаны, говорю, что это то, что меняется что-то внутри. Это тот момент, когда ты бежишь, ты не можешь бежать и бежишь дальше. И также начинаешь в жизни. Ты хочешь делать, ты не мог делать, и ты начинаешь это делать. То есть для меня это вещь, которая мне дала очень много в жизни, вот такого самодисциплины, вот которая очень... Как мне кажется, не хватает, ну, мне не хватало, и, наверное, большинство людям не хватает. Это первое. А второе, одни из самых лучших идей моей жизни приходили во время бега. Когда я бежал, думал, и вот оно. Когда включаешь любимую музыку, выходишь на пробежку, и ты обо всем забываешь. Ну, это меня делает счастливым. Чи будет 10 тысяч дней? Это 30 лет бега ежедневного. Давайте посмотрим. Я не хочу сейчас громких слов. Я вам скажу, что я не остановился бегать сегодня... 1002 день бега уже прошел, то есть я бегаю дальше. А громко говорить каждый умеет, а сделать мало. Ну от і подивимось насправді, чи зможу я витримати цей хоча б 30 днів щоденного. Знаєш, а може я щось теж буду робити 30 днів? Що я буду сачкувати? Щось мені також давайте. Слава, давайте, давай. На завершення нашого ефіру придумаємо якесь завдання до мене і для мене. І я також буду з вами, може, бігати. Ну, друзі, я пропоную зробити телеграм-чат. Телеграм, ви пользуєтесь? Так, звичайно. Так, у нас навіть інстаграм з'явився 3 дні тому. На каналі у нас є інстаграм. Добре, ми створюємо телеграм і там починаємо це. Ну, давайте кожен бігає, тоді теж давай споримо з тобою на 200 доларів в день. Чудово. Друзі, на такій ноті позитивній для нас і не позитивній для Слави ми закінчуємо наш ефір. Дякуємо, що завітав. Насправді, ось так починається наш челендж. Можливо, хтось буде за цим слідкувати. Ви дивились «Київський ранок» на центральному каналі. Гарного дня. Залишайтесь.